Якщо ви готуєтесь до співбесіді з тестування програмного забезпечення, або якщо ви шукали конспект українською мовою, де викладено всю потрібну теорію з тестування, то ви знайшли те, що шукали. Вітаю! Я дуже сильно напряглася, бо я люблю напрягатися, і створила такий PDF, який є конспектом українською мовою на рівень джуніор-тестувальника програмного забезпечення. Але я б сказала, що і Midline також підійде. Тут тільки необхідна інформація без води, тільки те, що потрібно, щоб відповідати на запитання на співбесідах, і дуже багато цих заголовків клікабельні. Тобто, натиснувши на них, у вас відкриється відео в YouTube, де буде більш детально розкрита дана тема. Загалом, шпаргалка охоплює теми від самого початку, включаючи цикл розробки програмного забезпечення, тестування, методології, роботу в скрамі та канбані, також тестову документацію, баги, баг-репорти, вимоги, техніки тест-дизайну, типи тестування, бази даних, API, HTML, CSS та мобільне тестування. Цього більш ніж достатньо для того, щоб підготуватись до співбесіди. І єдине, що я прошу за цю шпаргалку, це підписку на мій канал. В мене є величезна мрія отримати срібну кнопку в YouTube, і тільки українці зможуть мені в цьому допомогти. Тому я роблю щось для вас, і дуже прошу, щоб ви зробили це для мене. Знайти цю шпаргалку ви зможете прямо під цим відео, а також в моєму телеграм-каналі. Я не буду забирати більше ваш час. Дякую за увагу та ефективного вам навчання!